Російські війська продовжують обстрілювати Миколаївщину. За минулу добу одна людина загинула, двох поранено. Одні із перших прибувають на місце події, гасять пожежі, дістають з-під завалів людей та розбирають зруйновані конструкції. Про роботу рятувальників розкажемо далі. Підставки для телефонів – металеві марки та таблички з гравіруванням. В Миколаєві з уламків техніки російських військ роблять сувеніри. Протягом доби 30 серпня російські збройні сили обстрілювали Миколаєва, також населені пункти Баштанського та Миколаївського районів. Внаслідок обстрілів у місті та області сталися пожежі, є зруйновані будинки. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Армія Російської Федерації обстріляла об'єкти інфраструктури. Відомо про одного загиблого та двох поранених. Внаслідок потрапляння боєприпасів та їх уламків виникло дві пожежі. У Миколаївському районі під обстріл потрапила Первомайська громада, саме територія села Новомиколаївка. Внаслідок обстрілів пошкоджені житлові будинки та прибудинкові приміщення. Загиблих та поранених немає. У Баштанському районі війська Російської Федерації гатили по Березнегуватській та Широківській громадах, обстрілювали прилеглі території селища Березнегуватого, сіл Висунськ та Кавказ. Інформація щодо наслідків обстрілів уточнюється. У ніч проти 31 серпня близько 4:00 були обстріли за межами села Червона долина Широківської громади. Загиблих та поранених немає. А орієнтовно о 6:00 були обстріли за межами села Широке. Постраждалих немає. У Вознесенському та Первомайському районах день та ніч минули спокійно. Ближче до світанку ворог двічі вдарив по Широківській громаді. Під періодичним вогнем населені пункти Березнегуватської громади. Постраждалих нема. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами нанесено удари по двом пунктам управління, двом складам з боєприпасами, засобам протиповітряної оборони, радіолокаційної станції та по районам зосередження ворожої артилерії. Закріплено вогневий контроль над Каховським та Антонівським автомобільними мостами. Протягом доби 30 серпня у Миколаївській області рятувальники зареєстрували 8 пожеж, дві з яких сталися внаслідок обстрілів військами Російської Федерації. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. За інформацією рятувальників, 30 серпня у Миколаєві через влучання російських боєприпасів та їх уламків виникло займання сміття, сухої трави та автошин на території портового об'єкта. До гасіння залучали два відділення рятувальників 5-ї державної пожежно-рятувальної частини. Пожежу ліквідували на площі 120 квадратних метрів. Також через обстріли Миколаєва зайнялись зернові силоси на інфраструктурному об'єкті в Корабельному районі на орієнтовній площі 200 квадратних метрів. Інші пожежі в області не пов'язані з бойовими діями, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Втрати російських військ станом на 31 серпня. Особовий склад – близько 47 тисяч 900 осіб. Танки – 1974 одиниці. Бойові броньовані машини – 4312 одиниць. 1091 артилерійська система, 285 реактивних систем залпового вогню, 152 засоби протиповітряної оборони. 234 літаки, 849 безпілотних літальних апаратів, 204 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3236 одиниць, спеціальна техніка – 103 одиниці. 15 кораблів та катерів. Збито 196 крилатих ракет. Слава ЗСУ! 29 червня Сергій одним із перших прибув на місце ранкових обстрілів. Армія Російської Федерації завдала ракетних ударів по житловому району міста. 29 червня, приблизно о 6 ранку, тривали вибухи. Десь о 6:25 годині ми виїхали на місце. По прибуттю на місце було встановлено, що будівля частково розрушена, а саме перший під'їзд. Пошуково-рятувальні роботи тоді тривали 4 доби. В перший день два працівники ДСНС у Миколаївській області отримали тяжкі поранення через сув бетонних конструкцій. Приступили до ліквідації наслідків, проведення аварійно-рятувальних та пошукових робіт.
Також трапилось нещастя з одним з наших співробітників, який почув голос людей з-під завалів. Почали аварійні рятувальні роботи, деблокування потерпілих з-під завалів, в результаті чого на одного співробітника теж потрапив під завали, та він був доставлений до лікарні швидкої медичної допомоги. На момент обстрілу у житловому будинку перебували сім'ї з дітьми, літні люди та тварини. Рятувальники мали розібрати бетонні конструкції верхніх поверхів, аби дістати з-під завалів тіла людей. Після розвідки, як поспілкувавшись з сусідами, було зрозуміло, що це житловий будинок, в якому досі живуть люди. Тобто майже всі квартири, ніхто звідси не виїжджав, повністю житловий будинок. Майже всі люди, які тут проживають, знаходились в квартирах. По-перше, наше завдання було це знайти потерпілих та деблокувати їх з-під завалів. Звичайно, на місце ліквідації даної надзвичайної ситуації було залучено багато техніки та особового складу. Спочатку, коли ми сюди приїхали, поверхи як такого вже й не було. Тобто майже всі поверхи вони обрушились на перший етаж. З-під завалів будівлі дістали тіла 8 людей, ще 6 отримали поранення. Роботи проводилися вдень і вночі, цілодобово. Вони були 4 дні, ми шукали людей. Ось на цьому місці ми з-під уламків дістали жінку та винесли її на вулицю, передали експертам. Це було вже на другий день, наскільки я розумію. Так, це ми вже на другий день. Тут було 3 поверхи ще залишилось. Там було відомо, що ще знаходяться люди. Робота чоловіків тяжка та виснажлива. Кожного виїзду рятувальники ризикують власним життям та здоров'ям. Утім, розповідають, це їхня місія – рятувати людей. Єлизавета Кротик, Єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Я приехала в Снегирёвский район, село Киселёвка. Приехали мы сюда 21 марта. Недели две, я не помню уже, это очень. Мы были под русскими, зашли русские в село. Было очень страшно, очень тяжело. Может, нам немножко повезло, первая волна, они не такие жестокие, но все равно неприятно. Пришли, сказали, мы пришли вас освобождать. Мы их просили, не надо, плакали. У нас дети, у нас внуки. Потом спасибо наши засели отсюда, ударили, выгнали их, выбили. Был уличный бой, пули прямо по улицам, прямо по дворам. Мы с внуками, с сыном, с невесткой в подвале прятались. Как на линии огня, село получилось, стали мы на линии фронта. Те оттуда, наши отсюда. Мы сами уехали, потому что такая бомбежка, окна повыпадали, дома поразбивали. Сына пятеро детей. Сейчас они уехали немножко дальше с Николаева, потому что здесь тоже страшно. Дети маленькие. Я пока осталась, не знаю. Может, догоню их. Спасибо, здесь люди приняли нас, приютили, вот. Одели, абсолютно все там осталось. Мы в чем стояли, в том машину и уехали. Ничего лишнего, даже, собственно говоря, памяти о семье не осталось. Ни фотографий, нигде ничего. Кто ездит, показывают, вылаживают видео. Село разбито, домов нет, возвращаться некуда. Николаевцы, вообще весь город, спасибо. Я вот инвалид второй группы, сколько хожу, где в маршрутках, в троллейбусах. Лично мне не попадалось, чтоб люди, грубость какая-то там в отношении нас, переселенцев, или там в отношении меня, там как инвалида. Нет, все нормально, все хорошо. Можливо, зараз, коли ви тут перебуваєте, вдається чимось відволіктись від думок про війни? Ну, я, наприклад, от читаю книги. Тут недалеко у мене подружка, вона мені дає книги. Тут приїжджали дівчатки пару раз, нам показували, як мотанки робити. Ми там немножко рукоділлям займалися. Так, ходимо, розмовляємо між собою, общаємося. Приїжджали артисти з театру. Да, поддерживали наш моральный дух. Вообще они так не забывают. У нас же есть
в інтернеті, там в Вайбері свій сад, сайт, кисилівка, ми разом. Там всі об'явлення, всі общаємося так. А от ви сказали, з Херсонської області туди переїхали, а звідки, якщо не секрет? Ну, ми взагалі самі уродженці Херсона. Угу. Самого Херсона? Так, да, самого міста Херсона. А в село так, як вирішили? Ну, а в село ми вирішили, син женився, банально, ну, невестка не схотіла в місті, обично з села в місто тікають, а тут наоборот. Не схотіла в місті жити, продали квартиру, купили дом в селі і поїхали в село всією сім'єю. Наверно, діти туди і не повернуться, тому що нет смисла, там же, коли воно встановиться. Денис показує екземпляри, які невдовзі продаватимуть на онлайн-аукціонах та в групах соціальних мереж. Тут можна побачити російський корабель, байрактар, годинник з надписом прифронтового міста і тризуб з якорем, що його символізує. Це теж символ виконаний. Це з звичного металу, от герб з броні орківської. Годинники є. Є у нас ось такі марки, вони більш дешеві, йдуть, це герб тільки з орківської сталі, сама марка з звичайного металу. А ось така, символ міста Миколаєва, це повністю з броні МТЛБ, МТЛБшка з Вознесенського напрямку. За словами Дениса, з початку повномасштабного наступу російських військ на його підприємстві обробили понад 2 тонни металу. Це і ті вироби, що пішли на аукціони. З молотка до Збройних сил України перевели майже 2 мільйони гривень. Покупці є в Україні та поза її межами. На всіх виробах є координати, де була розбита техніка. Тут вони ось тут відбиті. І серійний номер. Кожен виріб, там є серія, оцих буде 100 штук. Всього залишилось вже 50 екземплярів, та серія буде закрита, більше ніколи не буде повторюватися. Плазмова різка. Так розтрощені українськими військами борти окупантів перетворюють на елементи декору, подарунки або сувеніри. Перший сувенір, зроблений з ворожої техніки, продали в квітні. З міркувань безпеки Денис не розповідає, де розташоване виробництво. Говорить, що у технологічному процесі задіяно 10 людей. Це дизайнер, слюсарі, оператори станків тощо. Окрім цього, бійці Збройних сил України роблять все, щоб виробництво не залишилось без сировини, говорить Денис. Олександр Гордієнко, Вікторія Андрушків. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.